Коли ви варите той буряк, моркву, капусту, там, знаєте, коли вона сира, там є органічна кислота. Тобто нормально. Береш, тобто їсти краще сири. Їсти сирий буряк? Да. Даже мови нема. А коли ти його зварив, він зразу органічну кислоту перетворив в яку неорганічну. І оця неорганічна кислота, у нас кислоти відкладаються, а потім появляються деякі лужні елементи, а кислота на лугу дає, що оця сіль і відкладається. І потім ти думаєш, і вона потім вже ні в що не перетворюється. Ця сіль просто відкладається, і вона нікому не потрібна. Якщо я, наприклад, для приготування борщу використовую варений буряк, все одно там будуть зберігатися. Так, будуть утворюватися ці кислоти на копі. І оці кислоти потім відкладаються в суглобах, і потім де, що в тебе пече, і тобі якось неприємно. Солі, кислоти, і неприємно, коли ти закисляєшся, коли ти вже засолюєшся. Чуєте? Ну, той огірочок. А ти просто своє тіло, в що ти його перетворюєш? Сміттєвий бачок. Сміттєвий бачок. Ну, ніхто не хоче бути сміттєвим бачком. Кожен хоче блоухати, гарно пахнути, свіжо виглядати, бути молодим, щоб шкіра була взагалі така ідеальна, щоб хотілося просто дотикатися, цілуватися.